Працівники служби з надзвичайних ситуацій провели рейд житловим сектором. Разом із представниками соціальних служб ДСНСівці перевірили пічне опалення в будинках багатодітних родин. Сьогодні ми провели такий профілактичний рейд, провели роз'яснену роботу з незахищеними верствами населення, а саме багатодітні сім'ї, одинокі, пристаріли. У зв'язку з значною кількістю пожеж та загиблих на них, з метою запобігання виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій. Родина із села Масівці перебуває на обліку у центрі соціальних служб як багатодітна та малозабезпечена, тож соціальні працівники є частими гостями у будинку. Сьогодні ми відвідали кілька сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, провели з ними бесіду для того, щоб запобігти надзвичайним ситуаціям цих сімей, для того, щоб зберегти життя та здоров'я дітей. Рятувальники вже декілька разів відвідували сім'ю і прохали правильно облаштувати пічку. Мати дітей все ж привела її до ладу, але працювати ще є над чим. Як ми бачимо, металеві пластини є, але вони вкриті килимом з одної і з другої сторони. Тобто оці всі стояли так само відро, віник поблизу печі. Не дай Боже, випала би жаринка і вже була би пожежа. Тому ось таких найпростіших норм хоча б треба дотримуватися. Було гірше. Ми вже сюди приїжджаємо не перший раз, тому є з чим порівняти. Виправлення є. Відвідали рятівники й декілька сімей у середмісті Хмельницького. Також про можливі причини пожежі та як врятувати житло поінформували й літніх людей. ДСНСівці наполягають не перенавантажувати електромережі та доглядати за димоходами і зовнішнім станом пічок. А в разі виявлення у будинку диму та вогню телефонувати за номером 101.